Їх чекають концерти, дискотеки, кіносеанси і не лише. Чверть сотні івано-франківських пенсіонерів спакували валізи та відправилися у табір Лімниця на відпочинок та оздоровлення. Такий чотириденний тур їм подарувала міська влада, аби бабусі та дідусі відволіклися від буденних проблем і згадали молодість. Золотий вік – це справді не вік, коли треба сидіти вдома, а коли можна відпочити, коли можна спілкуватися, коли можна бути справді духом молодим. Вони помітно хвилюються, адже зізнаються, не пам'ятають, коли востаннє покидали господарство, дітей та онуків. Просто задля того, аби відпочити. Хтось мовчки виглядає автобус, дехто ділиться очікуваннями від подорожі. Найбільше, щоб ми оздоровилися, бо ми вже старші жінки, би ми оздоровилися. Розваги, і танці, і дискотеки, ми то знаєте. На то в нас є то все з гурту. Нудьгувати гостям Лімниці буде ніколи, запевняють організатори таборування, адже їх чекає насичена програма. Кожен день має свою тематику. Будемо говорити і про здоров'я, і про спорт, і про освіту, і про здорове харчування, і про культуру. Тому я думаю, що всім сподобається, всі гарно проведуть час, і вересень, і жовтень будуть заїзди, і я думаю, що власне люди зможуть відпочити, проявити себе з іншого боку і просто згадати, як то було колись, коли вони більше відпочивали. Цей відпочинок запланований для людей старшого похилого віку. Це якраз ті люди, які зараз десь частково обділені увагою нашого суспільства. Це перша табірна група відпочивальників. Усього їх заплановано 3 до кінця жовтня. У Марії сподіваються, така ініціатива приживеться. І невдовзі в Івано-Франківську, як і в Європі, золотий відпочинок набуде популярності. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.